Ну а тим часом в інтернеті вже продають екс-президента України, звичайно, не в прямому сенсі. На сайті безкоштовних оголошень охочим пропонують бронзовий бюст Віктора Януковича всього за 1000 гривень. Поряд – погруддя Володимира Путіна, тільки втричі дешевше. Загалом підприємливі українські скульптори готові запропонувати колекціонерам цілий пантеон вершителів сучасної світової історії. Чи є попит на їхній товар, з'ясовувала моя колега Тетяна Орлова. Купити екс-президента України Віктора Януковича можна за 1000 гривень, а його колегу з Росії – втричі дешевше. Таку пропозицію охочим зробили в інтернеті. Революційні події в Україні наштовхнули підприємливих киян на ідею влаштувати аукціон. Бюст Віктора Януковича встановили на початку березня. Він цілісний, 17 см завишки, виготовлений із бронзованої міді. Приблизительно около місяця продається цей бюст. Зроблено він сучасними майстрами. Я, к сожалению, не знаю автора цього бюста. У мене він один в продажі. На сьогоднішній день десь порядка 200-250 просмотрів в інтернеті цього об'явлення. Я побачив по счетчику, що 200-250 людей обращались, купили. Але покупатель поки ще, конкретно покупателя поки ще немає. Свою роботу невідомий автор назвав «Останній диктатор Європи». Поки що бюст в одиничному екземплярі. І судячи з реакції вінничан на перспективу придбати образ Януковича, в серію він не піде. Господи, старим жінкам пенсія 1000 гривень. Що я можу купити? Воно мені і безплатно не треба. Про це навіть мови не можна. Це ж два, як це мовити, Путін і Янукович – це два злочинці, я вважаю так. Ні, я не хочу нічого подібного мати в себе вдома. І ці люди настільки себе погано показали з такої негативної сторони, що вони залишаться в історії як дуже погані особистості на рівні з Гітлером. Не поспішають українці віддавати гроші і за погруддя Володимира Путіна. Його оцінили всього в 350 гривень, продати не можуть з 2007-го. Серед лотів аукціону – бюсти Гітлера, Сталіна, Муссоліні. Жоден не вартує більше 1000 гривень, хіба що бронзовий полковника Каддафі. Ваги у ньому 60 кілограмів, тож і просять 80 тисяч. От тільки українці навіть скульптурну згадку про диктаторів нащадкам залишати не хочуть. Не купують і крапка. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».